скоро помощь. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі і скелі, що цілися і все наповняєш, скарби їм життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий гріхи, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріхи, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріхи, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Ті люди, які стали на Майдані, вони постали проти нашого ворога. Дякую тим, хто продовжив їхню справу, воюючи на сході нашої держави і воює 8 рік вже там. Велика честь і шана тим, хто займається в мирній землі відстоюванням ідеалів Революції Гідності, та також тим, хто, повернувшись з війни, продовжує ризикувати своїм життям. Честь і слава хлопцям! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, звинуть наші горизонти. Що ми брали?